цієї неділі щасливий кілометр подолали понад 750 учасників благодійного забігу, які вже вдруге організовує у Львові компанія «Фуджікура». Мета акції – підтримати Львівську обласну дитячу лікарню «Охматдит» новим обладнанням. Враховуючи те, що в обласну лікарню «Охматдит» звертаються з усієї Львівської області і, власне, глобальність і необхідність для цієї лікарні, ми саме звернули на неї увагу. Тому на даний момент ми зацікавлені в тому, щоб допомагати і звертати увагу людей, щоб здійснювати благодійні внески на те, щоб закуповувати необхідне устаткування, обладнання. Під час цьогорічного забігу кошти збирали на великий хірургічний світильник для операційної «Охматдиту», де проводять щодня від 2 до 5 втручань. Така акція скерована на збір коштів на лампу в операційну нашій лікарні. Тобто сьогодні виконується дуже багато функцій, і я кажу, я дійсно дякую компанії «Фуджікура», яка таке все зуміла для нас організувати, для цілого Львова, для львів'ян, для цілої області. До слова, лікарі «Охматдиту» також постійні учасники забігів. Все, аби такі благодійні акції стали доброю традицією. Скільки будете бігти? 1 кілометр. Після нічного чергування цього достатньо. Сьогодні ми і допомагаємо, і отримуємо користь. І я сподіваюся, що стане доброю традицією багато-багато років. Вартість світильника для операційної – понад 184 тисячі гривень. Кожен охочий міг вкинути до скриньки будь-яку суму коштів. Був вибір і щодо дистанції забігу – кілометр 4,7. Чимало учасників прийшли з колегами чи з сім'єю. Минулорічний щасливий кілометр став для мене таким поштовхом для того, щоб я почав займатися бігом. Я хочу допомогти маленьким пацієнтам, і щоб вони були здорові, і завжди ніколи не хворіли. Перед стартом обов'язкова розминка. Заряд енергії отримали і вперед. Найстаршому учаснику забігу майже 84. Микола Нестеренко біг усі 7 кілометрів. Найменші учасники нещодавно навчилися ходити. Для малечі 100-метрівка відбулася у компанії казкових героїв. І кожному учаснику – подарунок. Старт одночасний для усіх дорослих на різні відстані. Більшість обрали щасливий кілометр. Проте випробування на сімку – це вже боротьба із собою. Традиційно у числі переможців на довші дистанції – люди, що займаються бігом. У більшості – спортсмени. Я просто щасливий, я приймав минулого року участь в цих змаганнях, також переміг і знову щасливий перемогти цього року, щоб і щасливий, що в нашому місті проводяться такі благодійні забіги. 4 кілометри за 13 хвилин 40 секунд. Ну, перемога то якби для всіх тих хворих діток, для яких цей забіг є, то для того і біглося його. Просто проїжджав і подумав, треба зареєструватись, пробігти все-таки благодійний забіг, допомогти діткам. Подолав я відстань за 22:48. Це результат. Присвячую перемогу всім дітям, які потребують допомоги. Тобто, дай Бог їм здоров'я. Усі переможці отримали грошові премії. Під час акції відбулися забави, а ще благодійний аукціон. Загалом упродовж дня вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень. Збір коштів на допомогу «Охматдиту» триває. Тож долучитися може кожен.